Учителька історії Олена Дьоміна говорить про свого учня тільки теплі слова. Згадує, Юрій Мальков завжди був життєрадісним хлопцем. За це його любили і друзі, і вчителі. Хлопчиком він був надзвичайно допитливим, життєрадісним, впевненим в собі. На наших очах він зростав і ставав красивим, сильним, мужнім. Він прагнув до знань. Він дуже легко міг запалити весь колектив на якісь гарні, хороші творчі справи. Після школи Юрій Мальков навчався у Тернівському коледжі. У 20 років почав працювати на північному комбінаті машиністом тепловоза. Потім пішов до військкомату і записався добровольцем у зону АТО. Він не міг витримати, коли його хлопці, друзі вже були там, на фронті. А він при мені дзвонить, ми зустрілися колись, і подзвонив його друг, лежав у лікарні, долічувався в 16-й больниці. Він: «Я скоро буду з вами, я скоро буду з вами. Де ти будеш з вами?» Я спочатку не зрозуміла. А потім чекав: «Мам, якщо ти сховаєш повістку, я не знаю, що я зроблю». У перший день травня 17-го року молодший сержант, командир мотопіхотного взводу Юрій Мальков отримав смертельне поранення. Це сталося під Світлодарськом Донецької області. Юрій Мальков є яскравим прикладом для наслідування у нашій школі. Ми пишаємося ним і будемо його вічно пам'ятати. Світла пам'ять. У пам'ять про бійця у школі встановили меморіальну дошку. Допомогу надав благодійний фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». Олексій Правицький. Цей день.